Я батько. Я молодший брат. Я водій маршрутки. Я скоро одружуся. Я фанат-шахтер. Начальник отдела продаж. Я прораб. Я программист. Я свидетель на свадьбе. Фальшица. Дядя Юра, таксист. Я вчитель фізкультури. Я студент-геолог. У мене своя фірма. Я кращий друг зі школи. Я сусід, який завжди стукає по батареї. Я єдиний син.